50% на понад 1500 товарів. Із 2 по 5 вересня купуйте шоколадні цукерки Моцарт Кугельн удвічі дешевше. Метро. Опт для всіх. Та йди поцілую. А можна не надо? Коли сезон поцілунків у розпалі, на Годі стане лімітована серія Chipsters з жуйкою. Гаряча акція Chipsters. Бабл, коли надо. Gold Origins, Колумбія та Суматра. Відкрити колекцію моносортів з кавових плат. Фантазії світу. Твого волосся такий же розкішний, як у мами в часи її молодості. Крем-фарба Палет. Стійкий та насичений колір. Дбайливе фарбування. Палет. Фарба номер один у Європі. Для насичених кольорами життя. Палет. Дарниця. Головне – пам'ятати про головне. Головне, пам'ятай про головне, це Цитрамон Дарниця. Thank you.